Полонина Боржава – місце, яке щороку приваблює тисячі туристів та мандрівників. Взимку сюди їдуть лижники та сноубордисти, фрірайдери та любителі скітуру. Влітку на полонинах проводять змагання з даунхілу, парапланеризму та інших видів спорту. Тож інформація про те, що полонини планують забудувати вітряками, в першу чергу неприємно здивувала спортсменів. У нас був такий легкий шок. Почали взнавати, що відбувається, і нас повідомили, що вже не то, що проєкт, а вже з 18 року буде будівництво. Для нас, парапланеристів, це катастрофа. Це просто катастрофа. Ці вітряки, вони майже ставлять хрест на польотах парапланеристів, дельтапланеристів на полонині Боржави. На боржавських полонинах природа створила чудові умови для польотів на парапланах. На сьогодні це місце залишається єдиним в Україні, де можуть проходити змагання з парапланеризму міжнародного рівня. Однак через вітрові електростанції, які запланувала встановити на схилах Карпатських гір турецька фірма, розвиток цього виду спорту стане неможливим. Така перешкода 100-метрова, вона створює за собою ці вихріві потоки повітря при певному вітрі. Тобто навіть якщо теоретично парапланерист чи дельтапланерист стартує між вітряками, набирає висоту і хоче перелетіти в село, щоб собі там літати, то ще кілька кілометрів за вітряком буде цей ротор, який для параплана створює найбільшу небезпеку. Тобто параплан – це м'яке крило, його може зложити і з пілотом може трапитись якийсь нещасний випадок. Боржава стане майже непридатним місцем для розвитку дельтапланерного, парапланерного спорту. Та, як виявилось, не спортом єдиним. Міжгірщина – район, де роблять ставку на туризм та рекреацію. А вітряки, які будуть зведені в притул до популярних туристичних об'єктів, зіпсують самобутність Карпат. Їх будівництво може завдати непоправної шкоди довкіллю, а про розвиток туризму та спорту можна буде забути, вважають у районі. У нас є на першому місці це рекреація і туризм. На сьогоднішній день до нас турист приїжджає, щоб побачити дику природу і ту красу, яка в нас є. Це ж не тільки перлина Пилипецької громади, чи Міжгірської громади, чи навіть Воловецької. Це перлина всієї України. Допустимо, наверху побудуємо вітряк, а внизу у нас водоспад Шипіт. Одна з перлин Закарпаття. Як, якщо пропаде вода в цьому водоспаді, як нам бути? Є і літній туризм, є в цьому випадку і парапланеризм, є і кінний спорт, є і поїздки на автомобілях, на квадроциклах, є різного роду екскурсії до храмів, до різного роду наших таких природних ізюминок. Це все практично чуть-чуть притупиться, призупиниться. У Міжгірському районі майже кожен має відношення до туристичної галузі. Все менше людей їдуть за кордон на заробітки. Місцеві вже зрозуміли, заробляти можна і тут. Зараз головне не втратити туриста. А от будівництво вітряків, на думку тутешніх, може приїжджих просто-напросто відлякати. Міжгірський район – це 100% гірська територія. Альтернативи іншим якимось розвитку району дуже мало. Це прекрасна зона відпочинку. Якщо тут будуть над головою лопасті 50-метрові крутитись, це для відпочиваючих, який приїхав відпочити, побачити природу, це не дуже цікаво. І думаю, що це навіть йому неприємно. А от Воловеччина та Свалявщина – райони, які радо зустріли інвестора. Тут вважають, будівництво вітряків дасть поштовх для розвитку інфраструктури. Орендна плата поступає вже в Воловецьку селищну раду. За рік це порядка десь до 900 тисяч тільки за оренду землі буде поступати в Воловецьку селищну раду. На себе вони беруть зобов'язання відремонтувати дорогу на плай, наверх, на ці полонини, соціальні об'єкти, створити 30 робочих місць. Сказати зараз, що якийсь буде негатив, значить, роботи ще не починалися. Це ще йде все-таки в стадії все узгодження. Але треба його доопрацьовувати і вивчати всі можливі варіанти. Якщо шкодить, значить, треба, щоб це було доведено, що це шкодить. Якщо нераціонально, доведено, щоб нераціонально. До спорів долучились підприємці, активісти, екологи, депутати різних рівнів. Аби висловити свої погляди, прихильники обох сторін зібрались біля будівлі Воловецької РДА. У кожного свої аргументи за та проти. Завтра буде місто горок. Наслідство ми оставимо нашим дітям горки з вітряками, з вітрилями. Ви не думаєте об цьому? Ви ще розумієте, що гоїр у нас більше не буде. І якщо ці понищити, у вас більше не буде. Степів у нас багато, які нічого там не родять. За енергетику чисту, але не в горах, де на Україні їх 5%. Якби ми участвували, наприклад, в процедурах того, коли то розбирається питання, щоб ми чули фахові якісь висновки, ще щось там, орнітологи мали сказати своє слово і тому подібне. Бо знаєш,
що, наприклад, низькочастотні ці всі коливання, що будуть створюватися, вони можуть впливати. Сам процес треба спочатку то вивчити питання добре, а процесу вивчення нема. Є процес вивчення від тих інвесторів, що вклад, бо ясно, що вони свою думку будуть вам обґрунтовувати. Чому не розвивати район? От я не бачу взагалі ніяких проблем у тому. Може, я да, є мінуси. По-любому, у кожній будівництві є якийсь мінус. Люди не строїть дом, теж є мінус. І я не бачу взагалі ніяких проблем. То є не ядерна, атомна якась. Вітряк крутиться, дають електроенергію. Да, людина буде заробляти на тому гроші, звісно. Ми всі для того вкладаємо гроші, аби заробляти гроші. Або то, що він дає робочі місця, 40 робочих. 40. Ну що це, ну? Проти туризму. Пилипці живе. Після годинної дискусії на дворі більшість перемістилася до зали засідань, де в той час звітувала голова Воловецької РДА. Тож вже з трибуни присутні продовжили висловлювати свої аргументи за та проти. 288 тисяч євро забирають ці хлопці, щодня будуть збирати після того, як побудують ці вітряки. 50 тисяч євро вони хочуть дати на три райони. Ну це смішна сума, але нас навіть сума не цікавить. Мова йде про рекреацію, про те, що ми залишимо своїм дітям. У нас таке прохання, врахуйте все, всі плюси, всі мінуси. Ну пріоритетом же ж є рекреація. За словами Воловецького селищного голови, за оренду землі забудовники будуть сплачувати до 800 тисяч гривень на рік, а це суттєве поповнення місцевої казни. Неоднозначна думка і у нашої громади. Звичайно, ми будемо ще рішати, багато є і проти будівництва. Ми будемо доносити, ми будемо з громадою це вирішувати ще. Також можемо судити плюси і мінуси цього будівництва. Але як я, як селищний голова, мав бути проти, коли надходження до мене майже під мільйон гривень йдуть в нашу селищну раду, яка ніколи, лише останній час ми маленько вийшли в плюси. Можете дійсно підняти наші дані. У Воловецькій селищній раді надходження протягом 2016-2017 року туристичний збір ми мали 6,5 тисяч гривень. Ми думали, що зовсім мало цих садиб, і дійсно туристам не можуть надати там великій кількості послуг. З ваших слів виявилося, що досить немала кількість. І тут же ви говорите, що збір складає 6 тисяч гривень. Як це поєднується, що є така велика кількість об'єктів туристичної інфраструктури, яка може приймати таку кількість туристів, і тут же такі малі збори? То може проблема в якості процедури цих зборів? Законодавча база, по-перше, не дозволяє нам проводити кожного готеля, кожний перевірку. Ну це, ви знаєте, це більше до органів фіскальних, які збирають податки. Навіть взяти сьогодні інформацію про недоїмку по наших підприємцях і підприємствах ми можемо тільки в обласному управлінні ДФС. Екологи ж попередили про можливий вплив такого масштабного будівництва на міграційні шляхи птахів, що проходять над Боржавськими полонинами. Також розповіли, що на межі зникнення може опинитись унікальна флора цієї місцевості. Колишня природна рослинність, арктоальпійська рослинність, первинна, характерна для субальпійського поясу, на сьогодні на Боржавах збереглася виключно погребенням 25-метровою смугою максимум. Будь-яке втручання в неї механічне веде до її знищення і невідновлення. Будь-яке фрагментування, інсуляризація, як називається, водоносних горизонтів, може мати непередбачені наслідки не тільки для потічків, але йде мова і про лісові ділянки, всихання ялинників, живий приклад цьому, це один із цих наслідків. І безперечно на обводненість річок і водоносні горизонти в селах, у населених пунктах. Це лише частина впливів, які може викликати подібне будівництво. Як відомо, Міжгірщина, на відміну від Воловеччини та Свалявщини, не дала дозвіл на будівництво вітряків. Однак забудовники вирішили розмістити вітряки прямо на межі двох районів, не врахувавши охоронні зони вітроелектростанцій. Свалявська РДА погодила межі і на оренду земельних ділянок інвестору, яка знаходиться на Річківській сільській раді. Тобто ми звертаємося в Держгеокадас, отримуємо довідку, що земля Річківської сільської ради Міжгірського району, а вони погоджують на цій території свої ці. Тім, зі слів голови постійної комісії районної ради з питань використання природних ресурсів Олександра Соломка, забудовники готові піти на компроміс. Ми готові перенести не три вітряки, а 11. Все, що стосується Великий Верх і гора Граб. Все, що йде по межі, між Пилипецькою, Березниківською, Ісківською і частиною Річківської сільської ради ми готові перенести. Уже вся робота по цьому проведена з інвестором. Нема ідеальних проєктів.
Я просто хочу, щоб ми знайшли конструктивну лінію поведінки. Ми знімаємо питання парапланеризму, екологи дають своє заключення, яке має бути згідно законодавства. Ми виставляємо це все на згідно закону охорони на вплив на довколишнє середовище на аналіз і після цього приймаємо рішення. Аби зняти напругу, голова райради запевнив, поки окрім затвердження депутатами нормативно-грошової оцінки земель інших рішень щодо будівництва вітряків не приймалось. Тим часом на обласній сесії створили комісію для об'єктивного вивчення ситуації навколо будівництва вітряків з урахуванням інтересів усіх сторін і недопущення конфронтації між районами. Знайти розумний компроміс з усіма сторонами. І саме за цей розумний компроміс я буду виступати, закликати колег і в сесійному залі, і, можливо, потрібно буде спілкуватися представникам районів Міжгірського, Воловецького, Свалявського, так як у них поки що різне бачення. Ну і зрозуміло, ті всі питання, які піднімають асоціації туристів, палапланеристів, піших туристів і так далі, вони теж мусять бути почутими для того, щоб це дійсно було мало користь, а не один бізнес знищив інший, який розвивався не за рахунок держави, а розвивався приватними грішми, людьми, які їздили в Чехію на заробітки, вкладали кошти в якісь садиби, а зараз це все, ну, як мінімум, під загрозою. Тож попрацювати доведеться ще багатьом фахівцям. Ну і, звісно, остаточні крапки над «і» мають поставити експерти-екологи.